Коли ви були минулий раз, тут були будівельні роботи. Ми маємо французький рентгенапарат на 3 робочих місця, які ми ввели в експлуатацію. 2 таких апарата безкоштовних, 2 в державі, які ми ввели в експлуатацію. 2 таких апарата безкоштовних, 2 в державі. Поділили потоки пацієнтів в даному корпусі. У нас чітко розділена госпіталізація планових курятих пацієнтів. Центр спеціалізованої педіатричної допомоги, виконуючи програму «Економія ресурсів», доступність до пацієнтів і, звичайно, якість надання медичної на сьогодні. Ми регулярно десь 2 рази в тиждень отримуємо. Бажаю здоров'я. Біля Кордюмів, Південської області. Зараз опікується з приводу госпіталізований 3.04 в нашу лікарню, паралельно отримав 6.04 цього року. Ми даємо повідомлення, приходять первинне протезування, і цей солдат. Є організації, які займаються пацієнтом, вони приходять до нас, співробітники протезного заводу, на другий день після ампутації. На первинну реабілітацію гостру. Дякую за службу. Потримайте. Одужуйте, будь ласка. Одужуйте, будь ласка. Дякую за службу. Ця реабілітаційна система називається ГОБЛЮ. Вона застосовується для пацієнтів, які мають порушення нервової або горло-рухової системи. Далі ми хочемо презентувати той комплекс, який ми отримали за рахунок обласного бюджету. Даний апарат індивідуально підбирається перчатка, індивідуально регулюється висота столу. Для кожної руки окремо. Окремо права, окремо ліва рука. Вона сенсорна, вона зчитує, з яким навантаженням він наступає правою або лівою ногою. Це фізичний терапевт. І там він бачить, коли треба збільшити ногу бандажів до рухомих точок м'язів і сухожилків. За допомогою бандажів, якщо пацієнт в просторі, тренується також рука. От тоді єдиний нюанс – це діти, які мають осколки в тканинах. А так це дуже в просторі, хорошо, дуже працює. Сидіть, будь ласка. Це ліва верхня кінцівка. Зараз у нас з 30.03 він у нас має. Вітаю вас, дякую за службу. Служу українському народу. Максим. Служу українському народу. Дякую за службу. Дякую. Зараз у нас з 30.03 він у нас на реабілітації. Дякую вам ще раз. Тут. Подякувати вам. Є така можливість приїхати в вашу область. Подякувати вам за вашу велику роботу. Високо ціною, я впевнений, не тільки хлопці, дівчата, які тут лікуються, а всі громадяни України. Тож я вам дякую. Бажаю вам здоров'я, яке ви надаєте нашим військовим, нашим воїнам і цивільним. Всім, ну, з усіма святами, які були, і з головним майбутнім святом перемоги. Я вам її бажаю від всього серця. Щиро вдячен за вашу, ще раз за вашу працю. Дякую, пане президенте. Дякую вам. Дякую. Вітаю вас, Тетяна. Дякую за службу. Бережіть себе. Служу українському народу. Вітаю, дякую за службу. Дякую. Служу українському народу. Дякую. Андрій Володимирович, вітаю вас, дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Маю честь привітати вас. Дякую. Дякую. Пані капітан, Мар'яна, вітаю вас, дякую вам за службу. Дякую. Служу українському народу. Дуже дякую. Дякую. Щось дуже складним ви керуєте, бачите, ви не зміть навіть сказати. Дякую. Дякую, головне бути. Дуже дякую. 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 Дякую.